святого, спокійного і безгрішного, у Господа просимо. Господа миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших. Життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, спокійного, і доброї відповіді на страшному суді Христові просимо. Пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові доручимо. Святим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і навіки вічні. Отця і Сина.
важні, щоб у спокої святу жертву приносити.
Благослови Бог нас, зажені пусяй час на віки вічні. Нехай Господь направить соте Твоє. Нехай воно Твій Бог у царстві всім зажені пусяй час на віки вічні. Господи, Господи, спогляй з неба, подивися відрадник, що насудил провиці Твоєго, Господи, як би рука Твоя на сині чуєш муку, як для себе укріпив. Господи, Господи, спогляй з неба, подивися відрадник, що насудил провиці Твоєго, Господи, як би рука Твоя на сині чуєш муку, як для себе укріпив. Господи, Господи, спогляй з неба, подивись виноградник, що засадив провиці Твоєго, Господи, як буде рука Твоя на сині чоловіч муку, як для себе укріпив. Многая літа, літа, многая літа. Господи, Господи, спогляй з неба, подивись виноградник, що засадив провиці Твоєго, Господи, як буде рука Твоя на сині чоловіч муку, як для себе укріпив. Благослови царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, всяк час, на віки вічні. Амінь. Мир, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Мир, Господи, спасіння душ наші, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Мир, всього світу, добрий стан, щастик, Боже, церкви, становищих. Господи, помолимся. Господи, помилуй. За святий храм те, що з вірою, побожністю і страхом Божим знадоню, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За святий Солинського крей, наше Франциска Папа Римського, і за благодіша Патріарх наша Святослава, і за Богоєбиво Пескові нашого Кепетра, Кенеколи, честь Бог, честь Христі, деконство, завет причеті люди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За Богом бережний народ нас, за правді, за севист, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За місто цей, за кожне місто України, за те, що звірюють животних, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За добре полиття, за врожай, плодик замій, часті і мирні,
Господи, ви помоли. Господи, помилуй. За те, що плавят по дорожі, за недуших страждаючих, холодених і спасіння їх. Господи, ви помолим, що... Господи, помилуй. Кови злирши на мечах і скорбих невинужды. Господи, ви помолим, що... Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Святу пречеступи, благословенно славно, владелючу наше Богородичу и пресну Диву Марию, служиве святими помнуши сами себе, и один одного и все життя наше, Христу Богови видаймо. Будьте благий, чоловік, хлібець Бог, і святві славу славимо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нехай усяк час, на віки вічні. І народи заплатити руками, воскликнім Богові голосом радости, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Бога всесвітній страшний, цар великий по всій землі, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Він покорив народи нам, і народи бідної наші, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Зійшов Господь під оклики веселі, Господь під голосом сурми, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки, віки, амінь. Єдинородний Сину і Слово смертний ти, ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від святої Богородиці і пресної незмінно ставши чоловіком і розп'яти бути, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославний з Отцем і святим, святим Духом, спаси нас. Ще й ще, милі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси. Помилуй, окрий нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими помінуйте самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І Господи, будьте благий, чоловік, хлібець Бог, і все тобі славу славимо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нехай усяк час, на віки вічні. Амінь. Прийдіть, возрадимося Господеві, воскликнім Бог Спасителеві нашому,
Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо тобі, алелуя. Тим перед лицем його ісповіданням і псальмами воскликнім йому. Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо тобі, алелуя. Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо тобі, алелуя. Ангельські сили на гробі твої, мечі застерегли звертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла твого. Полонівки ада та неспокусися ним, зустрів я сіді водлюючи життя. Воскресли з метри, Господи, слава тобі. Вознісся ти в славі, Христе Боже нас, радість отворивши очима вбивання Святого Духа. Утвердишь их нам словенням, бо ти єси Божий Збавитель світу. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світило на землі очі освободи, і ніби ми до істини вірив всіх нас на слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні, амінь. Сповнивши промисли вшоду нас, і те, що на землі з'єднався з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш. Ніяк не відлучається відсут перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе. Я з вами ніхто проти вас. Будьте святий, все Боже наш, тобі славу славимо, Отцю і Сину і Святому Духу нині по всяк час. І навіки вічні. Амінь. Святи Боже, святи крепкий, святи безсмертний, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи безсмертний, помилуй нас. Святи крепкий, святи безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і во всякчас і навіки вічні. Амінь. Святи безсмертний, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Благословен єси, Господи Боже, очівно. Yeah.
хвальне і прославлене ім'я Твоє навіки. Бо правий єси усьому, що сотворив Ти нам. Благословен єси, Господи Боже, Отівно, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Премудрість діян святих апостолів читання. Будь науважні. В ті дні вирішив Павло обминути Єфес, щоб не довелося йому забиратися в Азії. Поспішав бо, якщо буде йому можливо, в день п'ятдесятний бути в Єрусалимі. А з Мілету він, пославши в Єфес, прикликав пресвітерів церковних. Як вони прийшли до нього, промовив до них: «Уважайте ото на себе і на все стадо, в якому Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасти церкву Господа Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю те, що поміж моїм відході вийдуть до вас хижі вовки, які не щадитимуть стада. І з-поміж вас самих стануть мужі, що говоритимуть погибне, щоб потягнути учеників за собою. Ради цього чувайте, пригадаючи, що я 3 роки, ніч і день, не переставав зі сльозами навчати кожного з вас поодиноко. А нині передаю вас, братям, Богові і слову благодаті Його, що може збудувати і дати вам насліддя між усіма ов'ячинними. Срібла або золота, або риз ні від кого я не бажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що є зо мною, послужили оці мої руки. Все я показав вам, бо так працюючи, треба заступатися за немічних і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо сам Він сказав: «Щасливіше є радше давати, ніж приймати». І це промовшише, приклонив свої коліна і з усіма ними помолився. Алілуя! Господь промовив і призвав землю від сходу сонця до заходу. Алілуя! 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 Боже, ми цим Слово саме сьогодні послали і внесли в мене нагад без того голосити для Пана нашого, нашого Ісуса Христа. Любовних його, що заповідують завіт його в жертву.
Премудрись, прости, вислухаймо сто Євангелія. Мир всім. І духове Твоєму. Від Йоанна Святого Евангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син Твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перше, ніж постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були твої, ти дав їх мені, і вони зберегли твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова, бо що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє – твоє, а твоє – моє. І я прославився в них. Я був ще не у світі, але вони у світі, і іду до тебе. Отче святий, ради імені твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені. І ніхто з них не погиб, крім Сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Ісусу Христу! Вибачайте, я сьогодні буду вам казати багато речей, що я не знаю, але дещо знаю. Перше, я знаю, що наш новий владика буде у тут у Мельбурні в середу вечір. Я не знаю, як приїде, чи то буде автом, чи то буде поїздом, чи то буде літаком, ще не є рішення. І тому ми не скликаємо людей, щоб його привітати публічно, бо ми ще того не знаємо. Я думаю, я не знаю, але я думаю, що владика тут на другий тиждень буде правити на свято-п'ятдесятниці у зеленій свята. Так само ми не знаємо, скільки людей ще може бути в церкві. Мусимо всі чекати, що нам уряд скаже. Правда, як буде 50, то буде 50. Як більше, то буде більше. Побачимо. Я можу вам сказати, що я знаю, що інтронізація, та церемонія, де владика Микола перебирає уряд єпархії, відбудеться 12 липня. Тобто незадовго, за кілька тижнів, тут у всій катедрі, у понеділок, 12 липня, о 3 годині пополудні.
Є комітет, котрий є скликаний, котрий приготовляє ці справи. Багато деталей вийдуть пізніше. Ми маємо намір, щоб буде повна церква людей, гостей з цілої Австралії, і буде десь прийняття. Чи то буде Мелроуз, чи десь, ми ще того не знаємо, але працюємо над тим. Так що, вибачайте, що ми багато речей ще не знаємо, але такі є часи. Останні півтора року ми живемо в таких часах і працюємо, і будемо, і робимо, як можемо. Що ми рішили? І це не на що ми, але вже є рішено, що навіть як буде 5 людей в церкві, 12 липня ця інтронізація відбудеться. Так що то певно буде інтронізація, скільки людей може бути присутні, буде належати від вікторіанського уряду. Так що молімося, що чим більше людей могли бути, ми сподіваємося, що все буде відкрите до того часу, бо, як ви самі бачите, менше і менше є прикладів коронавірусу між нами нині рано. Не один приклад, вчора був один приклад. Так що йде до ліпшого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічне життя є це, щоб пізнати тебе, одного правдивого Бога, і того, кого ти післав, Ісуса Христа. Сьогоднішня Євангелія є молитва Ісуса до свого Небесного Отця за апостолів, за церкву і для нас, за нас всіх. Бог перетворюється один з нас, щоб ми могли перетворитися, стати одні з ним. Людське життя через гріх Адама і Єви має багато страждань, терпінь і навіть і смерті. Бог через Ісуса Христа рятує нас від цього всього, але Він це стається через нашу віру і нашу єдність із Богом. І це, про це якраз Ісус молиться до Небесного Отця в сьогоднішній Євангелії. Ісус нам каже, що як ми хочемо бути з Богом у небі, ми мусимо бути з Богом так само на землі. Бути з Богом на землі значить прославляти Бога через наше земське життя. І це чому ми колись чули і далі чуємо. Я пам'ятаю дуже виразно, що моя баба і дідо і батьки говорили, все, що я роблю для прослави Бога. Дякуємо Богові, ми кажемо у наших українських звичаях. Ми так само повинні знати, що всі добрі діла, котрі ми чинимо тут на цій землі, не роблять Бога більше знаного, більшого популярного, не додають йому більшого статусу, бо Бог є тим, що Бог є. Причина, що ми прославляємо Бога, є, щоб більше людей, котрі живуть з нами, могли відчути Божу славу і могли прийти, щоб повірити в Нього. І це є тому, чому Ісус Христос чинив чуда на землі. І це є чому ми ще далі бачимо чуда між людьми. Бо чуда Божі підношують віру людей у Бога. Але, як ми знаємо, є дуже багато людей, котрі ще навіть, що сьогодні не знають Бога.
як ми подумаємо над тим, ми знаємо, що люди без віри дуже легко можуть собі створити свого Бога, котрого є легше слідити і котрий припадає після подумання їхніх порозуміння, яким Бог повинен бути, яка релігія повинна бути. І як дивимося ближче, ми бачимо, що багато людей модерних Бога не прославляють, але лише ухвалюють, пошукають причини, щоб одобрити те, що вони хочуть. Тобто добробуть, владу, гордість і все те, що Бог каже, не є здоров'я, а йде проти віри. Наше свідчення нашої віри є дуже важне, щоб навертати других людей. Роля церкви і християнів не є навертати людей з мудрими аргументами, але лише з добрим прикладом. І це є тому, чому Бог Ісус Христос сьогодні молиться в Євангелії, щоб ми мали ту відвагу і ту силу, щоб повірити і свідчити другим. Як ви знаєте, місіонарі, і ми всі є місіонарі, ми маємо обов'язок бути місійними, тобто поширювати святу Євангелію між людьми, сусідами, родиною і навіть людьми на вулиці. Вони мусять бути дуже сильні вірою, щоб ті, що не вірять, могли побачити їх, почути їх і були навернені. Святий Франциск, котрий жив щось 500 років тому, сказав своїм монахам, щоб вони йшли по вулицях міста і навертали людей, і щоб вони вживали слова лише туди, як треба. І вони ходили по місці групою, приватно у молитві. Сьогодні ми говоримо про те, що треба навертати, горнути людей назад до церкви. Але ключ до цього, і це є питання віри, молитви і доброго прикладу тих, що вже є у церкві. Ми повинні подумати через молитву і нашу присутність із самим Богом, як ми це можемо досягнути. Подивимося на наші приклади, такі, що були перед нами у нашій вірі. Я тут говорю про наших бабусів, дідусів, батьків, приятелів і інших людей. Наша єпархія сьогодні має тих вірних, котрі брали добрий приклад від їхніх батьків, приятелів, сусідів і інших вірних. Вони прославляють Бога, вони прославляли Бога у дрібницях, в малих справах. І через їхню віру ми так само продовжуємо цю віру. Ми є християни, тому що наші предки були християнами. Щось дуже мале, але важне. Наші предки все говорили: «Слава Ісусу Христу! Христос рождається! Христос воскрес!» Ці вислови не є дуже складні, але вони дуже сильні у тому, що вони виявляють нашу віру. Сьогодні ми чуємо «добрий день», «добрий вечір», «на здоров'я» і так далі. Це не є християнські привіти. Наші предки не були теологи, вони не мусили бути, вони, може, навіть і не знали катехізм на пам'ять, але вони дотримувалися наших українських звичаїв, ходили до церкви щонеділі і молилися перед
тим, що вони йшли спати, як встали, і мали їсти. Наша церква вже практикує свою віру 1000 років. І Царство Небесне є наповнене нашими мучениками, святими і вірними, котрі всі і все були лояльні до слави Божої. Ми молимося так, як Ісус Христос сьогодні в Євангелії молився, щоб ми всі могли бути тими свідками, і ми могли передати віру, і були добрим прикладом всіх тих, що потребують Ісуса Христа. Пам'ятця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Промовло вищі очей, душі очі, мислі наші, промовло. Господи, помилуй. Господи, жеродзеджу, Боже, осіб наших, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великим милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Є молло за Тишо, Соленська, Акрея наша, Франциска, Папа Римського, і за благоніше патріарх наша свята слава, і за Бога Бога епископів наших, ке Петра, ке Миколи, за те, що служать і послужили святі храми чому, і за отців наших духовних, і всі у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимо за Богом бережні народ нас, за праведні і за все близько. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за всі присутні людей, що очікують від тебе великі багато милости, за те, що твола на милостиню, і за всі православні християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Бо милостивий чоловік хлібний, Бог тобі славу славимо, Отцю і Сину і Святому Духу, день повсякчас, на віки вічні. Амінь. Тільки вірні, ще мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудрі. Щоб і влади Твої завжди бажані бі славу салали, Отцю і Сину і Святому Духу, день повсякчас, на віки вічні. Троїці, троїці,
Святі Пресвятою, і вісню співаючим. Нехай там ще написається, як не хочу бути чаєм. Михаил Атальевич, это сложно посещать, что сопишись в Египте Чайль. Михаил Атальевич, это сложно посещать, что сопишись в Египте Чайль. Боже, вас обидите, что ты был свет Господа. Вещи вас, православный христиан, некай помней Господь Богу Царству Своим, завжди нині, по вся час и на веки вечни. Святейшего Вселенского Хрея Франциска Папа Римского, блаженнейший Патриарха Святослава, весь священничий диакшем наш чин, Богом бережен народ наш спільнію сивійського, до доброго чин чистого храма Сагова всіх вас, православних християн, да помирав свій Бог во царстві своєму завжди нині, по всяк час, і на віки вічні. Амінь. Слави царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо, що проводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Помни молитву нашу, Господи, вінь. Господи, помилуй. За хнесні чесні дари, Господи, вінь, помолим, що. Господи, помилуй. За святий храм, те, те, що з вірю, по божству і страхом Божим стати до нього. Господи, вінь, помолим, що. Господи, помилуй. Що визволиш нам від чаки, скорби к невинуйся, Господи, ви помолим, що. Господи, помилуй. Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, пречатим благим, що творним Тим Духом нині по всяк час на віки вічні. Амінь. Мир всім. Вас любим один одного, щоб однодумно визнавати. Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну. Двері, двері премудрості, будьмо уважні. Землі все видимо і не видимо, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, бо істину від Бога істину, Роговодженого, не сотворено єдиносущого з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день зі Воскресанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворного, що від Отця ісходить,
що з Отцем і Сином рівнопоклоняємось, і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую некрещення на відпущення гріхів, кого очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Мирі з миру жертву хвалення. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, причастя Святого Духа нехай буде со всіми вами. І духом твоїм. Гуру піднесім серця. Піднесли до Господа. Благодарім Господа. Стойно і праведно є покланятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущні і непорочні. Переможні пісні співаючи, викличуючи, зиваючи і промовляючи. Свят, свят, Господь сам. Сина Боженими силами, Владико, чоловік ліпший, кличем і мовимо, святий і святий, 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 прийміть це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пійте з неї всі, це є кров нового завіту, що за вас і за батьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Тебе оспівуємо, тебе благословимо, тебе благодаримо, Господи, молимося тобі, Боже нас, молимося тобі, Боже нас. Особливо за престіл причесту приблагословену славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Величай, душе моя, Господа, Сподю во славі водися на небеса, тебе вище, о май слава, Матір Божу, що в часі неплідного несказано родила, вірні однодумно величаємо. Найперше помінив Господи Святійшого Селенського архієрея Франциска Попа Римського, заблаженнішого патріарха Святослава, болібивий епископа Кермиколи, і дарую їх святим Твоїм церквам, що мірі цілі, чесні, здоров'ї, довголітно правильне навчали слово,
Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і співати причесно величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, час навіки вічні. Амінь. Нехай буде милостиво Бога Бога спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Наші святі, помножи, щеще в мирі, Господеві, помолімчо. Господи, помилуй. Та принеси ощасні, чесні дари, Господеві, помолімчо. Господи, помилуй. Щоб чоловіка любиш Бог нас, принашив святий небесний духовний, чеші жертовний, як принципа духовне, зі слав нам божесну благодать дар Святого Духа, помолімщо. Господи, помилуй. Щоби злиши нам ючаки і скорби, к ним і нужди, Господи, помолімщо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хрі нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Я всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронць душі тіл наших у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішен наших у Господа просім. Доброго і пожиточного до душ наших і миру для світу у Господа просім. Подай, Господи. Осталий час життя нашого в мирі і покіянні скінчити у Господа просім. Подай, Господи. Християнські кончини життя нашого безполісної, бездоганної, мирної, добродвітної, сущному судді Христовому просім. Подай, Господи. Єдність віри і причастя Святого Духа випрошився самі себе один одного. І все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи. І сподоби нас, Владико, зі смілості на суду змійте тепер. Звіти приміняти тебе, признати тебе небесного Отця і бо і мовити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Мир всім. І духові Твоєму. Голови ваші перед Господом схилі. Тобі, Господи. Благодаті і щедротами, чоловіку любим, єдинородного сина Твого, з яким ти благословенний сим, пречитим благим житворним тим духом нині, посяк час, на віки вічні. Боже, на всеві будь нерішним, Боже, на всеві будь нерішним. Боже, на всеві будь нерішним. Будьмо уважні. Святеє, святим. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, наш чоловік.
полнота Святого Духа. Хвали Господа с неба. Вірю, Господи, що ви житті все в місті Христосі Божого, що вже похідно в Твоєму є. Хочу Тебе знати, що ми знаємо. Радуйтеся, праведні, о Господи, прийшов у світ вічний і спаситель, і перший я. Вечері ти, тайної днесі, не Божий, мене причасти поприє. По ворогам твоїм тайне не повін, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство. Поміни мене, владико, коли прийдеш у царство. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царство. Нехай не на суд і не осудження, буде мені причасті святих пріктань, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти мої душі, помили мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і вірою приступи. Благословен той день ім'я Господне, о Господи, явився нам. Чесно прощато тіла кроси Михайло, навіть пушня рхи свої, і зича звичні. Амінь.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Благословений Бог нас, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. І прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і житворних за всіх Христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, окли нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випрошився, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи! Бо Ти і усячий наш тобі славу славимо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсяк час, і на віки вічні. Амінь. В мирі вийди. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, ти благословляєш тих, що тебе благословляють, і всіящих тих, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благослови спадкоємство твоє, понту церкви твоє охорони. Освяти тих, що любить красу дому твого, ти їх послав божественні сили твоєю. Не залиши нашу надіємось на тебе. Мир світу твоєму даруй, церквам твоїм і реям, Богом бережену народу. Нашому поправдінню всім людям Твоїм, по всяке добре дані, усяким вершим дар, висоти є, що сходить від Тебе ця світла, і тобі славу подяку виклинь, засилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, не по всяк час, і на віки вічні. Амінь. Будь ім'я Господнє благословене від нині до віку. Будь ім'я Господнє благословене від нині до віку. Будь ім'я Господне благословенне від нині до віку. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ділимося з вами зі мною вісткою, що в вівторок 1 червня упокоївся в Божій світлої пам'яті Стефан Опар з Нобельпарку на 64-му році життя. Покійний народився 31 березня 58-го року в Кошалі у Польщі, залишив у смутку маму Софію, сестру Орисю, три племінників Данила, Меркіяна і Надію, Ровіну та ширшу родину і знайомих. Похорон і парастас відбудеться у середу 16 червня о 10-й годині ранку з нашої катедри. Поховання буде на кладовищі Спрінгвайл. Родині та близьким передаємо глибокі співчуття та просимо молитися за душу покійного. We share a few sad news that on Tuesday the 1st of June, Mr. Stephen Opar from Noble Park entered eternal life, age 63. He was born in Kozala in Poland on the 31st of March, 1958. He leaves behind his mother, Sophia, sister, Orisha, two nephews and a niece, Daniel, Markian and Dia, a Rowena, an extended family and friends. The funeral in Parastas will be celebrated on Wednesday the 16th of June at 10 a.m. from our cathedral here. Interment will be at Springvale Botanical Cemetery. Our sincere condolences to the family and friends, and we ask that you pray for his soul. Christos Voskres, Vichnaya Pamyat, eternal memory. Due to COVID restrictions, please ring Orisha by Tuesday if you wish to attend the funeral or the cemetery.
Перша свята сповідь, урочисте святе причастя, починається сьогодні. Як знаєте, що хтось може забув або не приїхав на сьогодні, прошу дайте їм знати, щоб на другу наступну неділю вони були. The first Holy Confession and Solemn Communion is starting today. After this Mass, if you know anyone who has not attended or cannot or forgot, please remind them to come next week. Due to restrictions, there will be no kitchen this week. However, the shop is open for parishioners who wish to purchase any supplies. Через рестрикції коронавірусу нема сьогодні кухні, але склеп є відкритий. Може, зауважили, тут біля церкви, під час бур'ї в тижні, то нам дерево не звалило, то ми мусили його зчистити. І раз тут за Христом на зі двору. Майте чудовий день, чудовий тиждень. Слава Ісусу Христу! Благословення Господні на вас, Господа, чоловіка, дівчину, зажене, і всяк час, на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсяк час, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященний Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, ізний Бог наш, потім причисто своєї матері, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископського награда, і святих, верховних апостолів Петра і Павла, який храм, і всіх святих милий, спаси нас, як благий, і чоловіко любець. Амінь. Yeah.
stesso, un niño enfermo se curó, no hay trabajo en el bosque de la lluvia. Desamparado se salvó por causa de una buena acción y un nadie lo repudia. Aleluya, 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 aleluya. Un ateo que consiguió creer y un hambriento hoy tiene de comer y hoy donaron a una iglesia una fortuna. Que la guerra pronto se acabará, que en el mundo al fin reinará la paz, que no habrá miseria alguna. Aleluya, aleluya, aleluya. Pierde la corrupción, sino lo bueno y lo mejor del alma pura. Porque Dios nos proteja de un mal final, porque un día podamos escarmentar, porque acaben con tanta furia. Oh,
Thank you.
послания святого апостола Павла читанья. Братья мои, крепите в Господе и в мудрости зброю Божу, щоб змогли вистояти проти хитрощів дияволіських. Бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальстві волостей, проти правителів тьми віка цього, проти небесних духів злоби. Тому-то прийміть усю зброю Божу, щоб ви змогли опертися в день лютий і всі переміші встояти. Отже, стійте, підперезавши бедра ваші істиною, одягнувшись у броню праведності, і обувши ноги і готовість благовіствування миру, над усе ж взявши щит віри, котрим здолаєте всі розпалені стріли лукавого богосвіти, і шолом спасення візьміть, і меч духовний, котрий є слово
разуміння нашого промовмо. Господи, Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось тобі, вислухай і помилуй.
Oh,
приносити. Yeah.